ласка, побажайте радіо, що ми не повинні зробити в Роттердамі, щоб світло працювало. Україна зробила. Тише! Коли? Так, ви просто помилили. Так, що мають зробити? Передають через ужас. Організація та, ну... Що мають зробити? Все зробили. Україна обрала, як ми на стайну, разом з глядачами, обрали переможців цього. Що вони повинні зробити на сцені, щоб розірвати? Можливо, їм потрібно вони щось додати? Вони вже все зробили, а далі, що вони додадуть, це вже справа їх особиста. Ну, це буде, як би, так, приємно говорити. Я думаю, що їм можна достатньо сильно переділити свою ноту. Вот я этого не говорил в эфире, но и гитары вот в конце номера, они вообще не современные, я думаю, это будет большой минус. Поэтому усилить номер, ну я не знаю, ну музыкальный номер, а так Андрей, номера не знаю, надо усиливать. Я считаю, что вообще ничего не надо. Мне кажется, они с первого полуфинала у меня были лидерами, так в голове. И когда я еще увидел, как их воспринимают люди, ну иностранцы, у меня даже сомнений не было. Вот правда. Сегодня вот у меня были сомнения, как распределить места там по другим участникам очень сложно. Но кто лидер, мне сразу было понятно. Вам импонує одностайність глядачів і вас взагалі в першому, другому на цих борі в фіналі? Це вперше взагалі в національному відборі. Ну, ви так звичайно, що... Що розбираємося? Все, що, я знаю. Що запросите наступний нас відбір? Прийдете судити? Давайте доживемо до наступного, а зараз будемо займатися нашим. Ви не задавайте дійські вопроси, задавайте по темі, а то що це таке у вас, ваші творчі плани. Наступні, ну, давайте, новий канал. Ми дамо вже. Скажіть, будь ласка, як думаєте, яке на Євробаченні вже місце може зайняти Гоа, якщо букмекери роблять ставки? Зачем вам це треба? П'ятий год я говорю, ребята, треба правильно представляти страну, яке місце взагалі не важливо. У вас все одно ще якось, ви ж так, скільки вам років? 23. А у вас такой какой-то советский, этот веселый старт. Я каждый год говорю, представьте страну, чтобы это было как-то, ну, запоминалось. Да? Вот я всегда вот за каких-то ярких таких ребят. И я очень рад, что именно они. Это первый раз будет Украина представлена. Да, песню, українську мову, круто. Мені дуже подобається. Ви чули про конфлікт з творчі? Вони кажуть, що їм вимкнули музику і вони не могли співати. Я можу так сказати. Послушайте, ми не являємося технічними спеціалістами телеканалу ні одного. Ми сидимо на сцені і слышим то, що слышим. То, що було реально, ми ще не знаємо до кінця, але то, що було, то було. В спорті теж бувають якісь неожиданні. Но это бывает, это случается. Да. Поэтому что ты сделаешь? Мы оценивали то, что слышали. Далее, скажите, вы сказали, что вы хотели, чтобы все-таки Украина была представлена сучасно. Mm-hmm. Але в сенсі ми обрали більш таку фольклорну групу. Mm-hmm. Можливо, все-таки варто було обрати сучасну? Обрали, як обрали, одностайно з глядачами. Далі. Ваш. М1. Розкажіть про взагалі музичну складову фіналу, як ви підбирали учасників? Всі жанри, всі типи, всі харизми, ну тільки не було якихось перевертень і все. А так в нас ну, такого багато розмаїття, я ще не пам'ятаю. Навіть не знаю, щоб у нас серед артистів взагалі в шоу-бізнесі було таке розмаїття харизми. При этом обратіть увагу, це всі шість артистів, це поп-музика. Просто поп-музика може бути настільки різною. От в цьому і крутості. І як вважаєте, яка перспектива Гувей на сцені Євробачення? Все-таки вони будуть виступати з україномовним. Хороша